Днями прес-служба Білгороді-Дністровської міськрайонної прокуратури повідомила про те, що чиновники міста використали 500 тисяч гривень бюджетних коштів за нецільовим призначенням та відносно них розпочати кримінальне провадження. У ході перевірки дотримання посадовими особами міської ради бюджетного законодавства встановлено, що за результатами всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування у 2010 році переможцем визнано Білгороді-Дністровську міськраду. Реалізація даного проєкту передбачала впровадження автономного на основі інноваційних енергозберігаючих технологій. У даному випадку мова йшла про принцип електродного нагріву теплоносія спеціальними пристроями, що дало б змогу зекономити кошти міського бюджету. У червні 2011 року Білгороді-Дністровською міською радою було укладено договір із приватним підприємством, яке мало б забезпечити виконання робіт. Розробленим цим суб'єктом проєктом передбачено будівництво зовнішнього газопроводу низького тиску в місті Білгороді-Дністровської по вулиці Театральна довжиною такого 376 метрів. Що ми бачимо? Тобто мова йшла про електродний нагрів котлів і таким чином опалення. Тут чомусь розробили проєкт на будівництво газопроводу. Прокурор вказує, що всі дії з реалізації даного проєкту узгоджувалися із міською радою, котра й виступала основним розпорядником коштів. Так, наприкінці 2011 року підряднику було перераховано кошти у розмірі 496 тисяч гривень як аванс на виконання робіт з будівництва газового опалення, що суперечить умові виконання конкурсу. Ми провели деякі розрахунки і встановили, що в чому полягало енергозберігання цього всього проєкту. Ну, щомісячні витрати десь були у 3,5 разу менші, ніж би опалювати газовим котлом. Щорічна економія складала би десь приблизно 70 тисяч гривень. А якщо тепер мову вести про те, скільки коштів треба було б на енергозберігаючу технологію і на газове обладнання, тобто на будівництво тих систем опалення, то ця цифра в 12 разів менша була б, якби ми використовували енергозберігаючу технологію. Іншими словами, як зазначає міськрайонний прокурор Олег Кривовид, на будівництво газового опалення міською радою було витрачено в 12 разів більше коштів, ніж на будівництво опалення із енергозберігаючими технологіями. Поки триває досудове розслідування, прокуратура не називає конкретних осіб, які причетні до відмивання бюджетних коштів. Проте юридичну адресу об'єкта, на якому мало б відбутися впровадження автономного опалення на основі інноваційних енергозберігаючих технологій, було названо. Наша знімальна група перевірила, що знаходиться за вказаною адресою. Як виявилося, адресатом є Білгороді-Дністровський навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа першого ступеня імені Морозової Сільвії Олександрівни. Ми навідалися до нього, аби на власні очі побачити ефективність газового опалення у закладі. Повністю нам поміняли всю внутрішню систему отоплення в двох корпусах. Тобто старе отоплення було замінено на нове отоплення. Директор розповіла, що дійсно двома роками раніше у закладі було здійснено заміну старої системи опалення на нову, що покращило теплопровідність. Як результат, температура у класах підвищилася і у середньому коливається у межах 21 градуса. Провели нам екскурсію і на саму котельну. До речі, об'єкт у належному як санітарному, так і технічному стані. У приміщенні розташовано 4 газових котла італійського виробництва «Нова Флорида». Що стосується всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування із перепрофілювання загальноосвітньої школи на автономне опалення на основі інноваційних енергозберігаючих технологій, то тут про це нічого не знають. Бо всі роботи та фінансові розрахунки підрядної організації узгоджувалися із Білгороді-Дністровським міським відділом освіти. А відтак і сплата комунальних платежів за надання тепла у закладі здійснюється тим же відділом. Наразі Білгороді-Дністровською міжрайонною прокуратурою розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 210 Кримінального кодексу України нецільове використання бюджетних коштів посадовою особою. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. Телеканал Бесарабія ТВ слідкуватиме за ходом досудового розслідування та повідомить глядачів про його результати.